Сьогодні ми зібралися для того, щоб відсвяткувати дійсно довгоочікувану подію – презентацію збірки ковельських новел, яка має назву «У пошуках коштовних перлин», яку ви можете тут бачити. Ця книга дійсно унікальна. Ця книга поєднує дві культури, які з одного боку дуже різні, з іншого боку мають дуже багато спільного. І робота над цією книгою тривала 4 роки. Щоб зрозуміти глибинну суть цієї поетичної назви, треба здійснити віртуальну подорож у Кувейт, доторкнутися до її унікальної культури. І що я вам пропоную зараз зробити? Просто відчути цю країну через людей, через менталітет, безпосередньо перебуваючи там. Вона двомовна, тут бачите арабською мовою, ну, оскільки ви все знаєте письмо справа наліво, да, тут українська в нас частина. Сьогодні такий день, коли я буду вітати всіх вас, які сприймають від нас інформацію, і, звичайно, буду приймати привітання від вас, оскільки це був не дуже, дуже непростий проєкт. Цей шедевр, який ви бачите перед собою, який я тримаю в руках, він був народжений в муках, оскільки наше бажання як дипломатів показати нашим співвітчизникам, нашим громадянам, нашим митцям, що таке Кувейт, який традиційно сприймається як певна терра інкогніта, може іноді у когось виникати думка про нафту. І от якщо є нафта, може якась бути асоціація з Кувейтом. Надзвичайно цікава, дуже специфічна країна зі своєю історією. А у нас разом з Кувейтом є спільний біль. І те, що ми сьогодні проживаємо для кувейтського населення, для кувейтського народу, було тільки вчора. І оця історія і збройної агресії, і боротьби, і бажання показати свою культурну ідентичність, національність, незалежність, протягом віків. Оце те, що нас з Кувейтом зближує. З любов'ю працювали над цією книгою і дякую пані Ользі, що вона так зуміла зарядити нас таким своїм ентузіазмом. Надзвичайна насолода була працювати в колі професіоналів. Жені, що так нас не знайомить з іншими культурами, з іншими суспільствами, як література. Бо ніхто, так як письменник, не зможе відобразити найтонші думки душі людської, зрозуміти людину в різних ситуаціях. Ну, надзвичайно різноманітний аспект і сюжети, які розповідають і про сімейні цінності, добре знайомі нам речі. Тут зібрані дійсно найкращі представники кувейтської новелістики від самого зародження новели в Кувейті і так поступово і до сучасного. Вітаю наших колег і по той бік екрану, і, власне, радий перебувати в цьому дружньому колі зацікавлених в нашій збірці. І для мене це був виклик, так? Як вже сьогодні неодноразово казали, Кувейт як терра інкогніта. І справді, моє завдання як редактора було не лише вузьке, тобто, скажімо, вичитати текст, художньо його обробити, а, власне, я поставив таку більш глобальне завдання – адаптувати до, власне, українських реалій, щоб український читач мав змогу збагатити свою картину світу. А коли ми працювали над збіркою, ми натрапляли на такі реалії, яких немає в українській культурі. І от, власне, щоб їх пояснити, ми створили глосарій, який можна побачити наприкінці книжки. Насамперед, це назви предметів одягу, абая, жіночого одягу, чоловічого, акаль, міцний шнур чи обідок, кітра. Ну, власне, сьогодні у нас гості мають на собі цей одяг. Через спеку на вулицях є такі фонтанчики. І як же ж їх перекласти в українській мові, щоб це було зрозуміло? І от найпростіше видався такий варіант, як бювет.
Хоча це не зовсім те, тому ми в примірка все-таки пояснили, так, що от є така реалія в Кувейті. Сподіваюся, що культурна співпраця, зокрема на рівні літератури, дуже важливого інструменту, і надалі триватиме. Слушайте, меня зовут Салех Салех Абид, мудрец лингва арабия. Зараз я розмовляю арабською, потім можу вести англійською, українською, багато. Є самий відомий урок про зараз що стосується. Смотрите, українське ходить, хорошо, вишиванка, арабська тараз, татриз, татриз. وهذا عندنا بالعراقي شماغ شماغ اللي غطرة اللي حطة يا بدانسكي زارس شتايت بلاسكا سكورك وواس بالسي بالسي سكورك وواس مروكا سكورك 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 توشنا وتشنا بيات بالس دوبا وواس بيات بالس توش دوبا دوبا كتاب ناش توقع تقافة وزنين بتبرتو يبشو ما يمومي بات بيات بالس وتشنا يخكاش دورانك ما يمتقوي كولتورا موفا Украинская, арабская. И как раз две разные мовы. Сейчас вы замечаете, из чего это может быть. Да. Потом у нас что маємо? Литература, потом маємо мистецтво, потом маємо традиции, и потом маємо религия. Религия – это священница. Так. Будь ласка, руку. Тут диалог культура. Смотрите внимательно, диалог культура. We are what? We are helping each other. Опора. We are have a conflict. Дай чуть-чуть. А потім у нас що? Є у нас спільна праця. Бажаю, щоб у вас постійна спільна розмова з іншими культурами. Люди везде мають 5 базів. Всі люди мають можливість розмовляти, виразити свої чувства, як раз українець і араб. Щоб гарантизувати. Чи змінилася ця позиція, чи вплинула на те, що зараз відбувається на Близькому Сході? Дякую. Невимовний біль і окупації іракської, і агресії російської проти України порівнює Кувейт Україну. Всі, хто опікується питаннями Близького Сходу, знають, що 75% усіх світових новин продукуються на території, які займають Близький Схід. Дякую вам дуже. Які перспективи подальшого розвитку відносин між Кувейтом та Україною, а саме найближчого майбутньому? Якби мені вдалося запустити прем-рейси, ми побачили і розвиток товарообігу, і побачили делегації, побачили туристичні фази. Для мене питання прямого перельоту є ключовим. Як кажуть на сході, Шукран Джазілян, да, дуже дякуємо вам. Дякуємо нашим шановним дипломатам за те, що знайшли час, змогу приєднатися із далекого Кувейту на наш захід. Дякую, шановні друзі і партнери. Сьогодні були на нашому заході партнери, звертаюся з цим словом, що в середу підписали меморандум про співпрацю, тому мені особливо. Очевидно, що сьогодні такий захід відбувся вже з нашими партнерами, і ви стали частиною тієї команди, яка ось зробила такий потужний проєкт. Поважно отримати такий подарунок. Таку книгу, взагалі в трьох примірниках нашу бібліотеку, вона займе почесне місце в наших фондах, де всі бажаючі, наші користувачі, читачі можуть її отримати. У пошуках коштовних перлин. «22 кувейтські новели українською». Невигадані історії про життя і традиції Кувейту, перлини затоки. Які скарби криються на її морському дні?